Параграф 18 бактерії, роль у природі та житті людини. Яке значення бактерій і ціанобактерій у природі? Оце важко повірити, але існування життя на нашій планеті багато в чому залежить саме від бактерій. Ви вже знаєте, що певні групи бактерій у процесі фотосинтезу створюють запаси органічної речовини в природі, а ціанобактерії збагачують повітря киснем, яким дихають організми. Ви також знаєте, що рослини отримують розчини поживних речовин з ґрунту, але їхнє живлення було б неможливим, якби бактерії разом з грибами та тваринами не розкладали рештки організмів, очищуючи таким самим поверхню ґрунту та зберігаючи його родючість. Споживаючи органічні речовини, бактерії очищують водойми. За участю певних бактерій відбувалося утворення нафти. Природного газу, навіть покладів залізних руд. Які зв'язки виникають між бактеріями та іншими організмами? Бактерії можуть оселятися в організмах інших істот. Ми вже згадували, що бульбочкові бактерії здатні вбирати нітроген з повітря, повертаючи його в ґрунт. Вони оселяються на коренях таких рослин, як горох, квасоля, конюшина, утворюючи на них потовщення – бульбочки. Між рослинами і бактеріями існує тісний зв'язок. Бактерії постачають рослині, створені ними сполуки нітрогену, а від рослин отримують розчини необхідних їм органічних речовин. Це приклад взаємовигідних відносин між різними організмами. У кишечнику людини також живуть бактерії, наприклад, кишкова паличка, які сприяють процесам травлення, утворюють деякі вітаміни та перешкоджають діяльності хвороботворних мікроорганізмів. Уявіть, маса бактерій кишечнику людини може сягати до 1 кілограма. На жаль, якщо кишкова паличка потрапляє в інші частини нашого організму, наприклад, у черевну порожнину, вона може викликати там запальні процеси. Утім, не всі бактерії, які мешкають в організмі інших істот, корисні. Серед них є багато паразитичних видів, пригадайте, які організми називають паразитичними. Бактерії спричиняють такі хвороби, як дифтерія, туберкульоз, ангіна, холера, дизентерія, тиф, чума, скарлатина, правець. Цікаво знати, що в 14 столітті від епідемії бубонної чуми померло 75 мільйонів людей, зокрема в Європі від однієї четвертої до однієї другої її населення. Проблема ж туберкульозу, сухот актуальна в Україні і нині. Тому, якщо у вас кашель триває кілька тижнів, слід негайно звернутися до лікаря. Свійські тварини хворіють на сибірку, бруцельйоз. Ці захворювання спричинені бактеріями, можуть від тварин передаватися людині. Вони часто супроводжуються підвищенням температури, погіршенням самопочуття і потребують негайного лікування. Несвоєчасне звернення до лікаря та недотримання його порад може призвести до смерті хворої людини або тварини. Бактерії можуть спричинювати різноманітні захворювання рослин, на уражених органах, яких з'являються плями, пухлини тощо. Уражені рослини, зрештою, загнивають і відмирають. Як хвороботворні бактерії потрапляють в організм людини? Один з найпоширеніших шляхів проникнення бактерій в організм людини є повітряно-крапельний. Під час кашлю та чхання хворих людей у повітря разом з дрібними краплинками рідини слизу, слини потрапляють мільйони бактеріальних клітин. Якщо поруч із хворою людиною перебуває здорова, бактерії можуть потрапити до неї через органи дихання і спричинити захворювання. Ось чому для захисту дихальних шляхів слід користуватися захисними марливими пов'язками. Деякі хвороботворні бактерії можуть потрапити в організм людини з неякісною їжею, забрудненою водою під час укусу кровосисних комах або кліщів, наприклад, збудники чуми переносять блохи а висипного тифу вуши. Як запобігти бактеріальним захворюванням? Бактеріальне захворювання лікують за допомогою антибіотиків. Це медичні препарати, які пригничують ріст хвороботворних мікроорганізмів або вбивають їх. Поширенню хвороботворних бактерій запобігають ізолюючи хворих людей від здорових до моменту одужання. Ці заходи мають назву карантин. Інші заходи це профілактичні щеплення, наприклад, проти дифтерії, правця туберкульозу. Щоб підвищити стійкість організму до збудників захворювань, слід споживати продукти, багаті на вітаміни, загортовувати свій організм, пити лише кип'ячену воду, правильно кулінарно обробляти харчові продукти, дотримуватись особистої гігієни. Як людина використовує бактерії у своєму господарстві. За участі бактерій отримують кисломолочні продукти. Кефір, сири, йогурти тощо, отстову кислоту. Певні групи бактерій застосовують для отримання антибіотиків, вітамінів. У сільському господарстві бактерії використовують для виготовлення та зберігання зелених кормів для тварин. Застосовують бактерії і під час квашення капусти, дублення шкір тощо. Якої шкоди бактерії можуть завдавати господарству людини? Багато бактерій можуть псувати продукти харчування, різноманітні вироби тощо. Оселяючись, у харчових продуктах вони виробляють шкідливі речовини, отруйні для людини або тварин. Наприклад, збудник бутулізму може розмножуватись у м'ясних і рослинних консервах, псувати рибу, ковбасу. Отрута, яку виробляється бактерія насамперед, діє на нервову систему та м'язи, спричиняє запаморочення, порушує зір, процеси травлення та дихання. Якщо своєчасно не застосувати спеціальну сироватку та препарати, отруєна людина може загинути, тому під час консервування необхідно суворо дотримуватися технології цього процесу, не слід споживати здуті консерви, це може призвести до тяжкого отруєння і навіть до загибелі. Для того, щоб убезпечити продукти харчування від бактерій, здатних і псувати, застосовують технології стерилізації чи пастерізації. Стерилізація це процес повного знищення мікроорганізмів та їхніх спор, поширеним методом стерилізації. Є дія високих температур плюс 100 градусів і вище. Для стерилізації також застосовують ультрафіолетові промені, ультразвук, певні хімічні речовини тощо. Пастеризація полягає в тому, що для тривалого зберігання різноманітних продуктів молочнокислих соків тощо їх піддають теплові обробці за температури плюс 60-70 градусів протягом півгодини, а потім швидко охолоджують. Це повторюють протягом трьох діб. У результаті спори мікроорганізмів, які могли утворитися за попередні обробки, гинуть при наступному прогріванні. Метод пастерізації запропонував видатний французький мікробіолог Луї Пастер. Тому цей метод носить його ім'я. Улітку ви могли помітити, що поверхню води неглибоких водом, які добре прогріваються, часто вкрито зеленкувато сизуватою плівкою. Це цвітіння води з умовленим масовим розмноженням ціанобактерій. Виділяючи отруйні речовини, вони можуть спричинювати загибель мешканців водойм. Вода з таких водоєм непридатна для пиття, а купання в ній може призвести до різних захворювань у загальному знання. Важлива роль бактерій, і ціано у природі полягає в забезпеченні родючості ґрунтів, очищенні водоєм, утворенні покладів залізних руд, родовищ, нафти, природного газу тощо. Оселяючися в організмах інших істот, одні види бактерій спричиняють різноманітні захворювання, інші, навпаки, можуть приносити їм в користь. Поширення хвороботворних бактерій, можливо, повітряно-крапельним шляхом із сирою водою, їжею або через укуси кровосисних комах чи кліщів. Для запобігання захворюванню на бактеріальні хвороби слід виявляти та лікувати хворих людей і тварин, зокрема за допомогою антибіотиків. Також запроваджують карантин та профілактичні щеплення.